Анексія території нашої держави привертає увагу до становища української армії. Особисто контролює ситуацію і міністр оборони України генерал-полковник Михайло Коваль, який вчора побував на блокпостах Херсонщини. Яка ситуація у прикордонній зоні та що говорять самі військові, ви побачите за мить. У селищі Чонгар на адміністративному кордоні між Херсонщиною та Кримом облаштувалися українські прикордонники. Там перебуває кілька військових частин, які прибули сюди за указом Генерального штабу Збройних сил України. Пересвідчився, що ситуація на кордоні області з Автономною Республікою Крим керована і міністр оборони Михайло Коваль. Адже військові серйозно екіпіровані. Усі необхідні для захисту споруди та укріплення побудовані. Українському народу треба пишатись тим, що наші солдати, офіцери і прапорщики в такій непростій ситуації вірно служать своєму народу. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій Херсонської області, станом на 28 березня через пости пройшло майже 1100 українських військовослужбовців. Ще більше солдатів було 29 березня, 1312 військових і членів їхніх сімей. Люди кваліфіковані, це контрактники переважно, вони готові і морально, і фізично захищати нас з вами. Не забувають про солдатів і місцеві жителі. Приміром, ці дві жінки приїхали на блокпост із Каховського району. Вони вирішили підтримати військових не лише турботою, а й необхідними речами. Ми привезли, ми всі з вами, ми за них переживаємо, ще привеземо. Рішили привезти, в общем, помочь солдатам, в общем, ну, сейчас в стране такая вот ситуация, почему не помочь? Слова подяки за підтримку і віру говорять самі солдати. Молоді хлопці зізнаються, українська армія любить свій народ і готові виконувати свій громадянський обов'язок і надалі. На 100% готовий, ми вже тут дуже давно і повністю готові до виконання бойових завдань, бойових дій.